Цитра – це унікальний струнний щипковий інструмент, який має форму пласкої, спереду трохи зігнутої резонансної скриньки з круглим вирізом посередині. Інструмент має ясний і приємний звук. Цитра кінця 19 століття зберігається у колекції Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького, де можна почути історію створення та становлення інструмента на українських землях. Катеринослав, він в 19 столітті був дуже цікавим містом в плані багатокультурності, багатонаціональності. І от одним з тих народів, які у нас мешкали, це були німці. Саме німецькі купці часто продавали музичні інструменти в своїх крамничках. От одне з таких відомих родин купецьких – це була родина Ульманів. Їх фотографія цілої родини зберігається в нашому музеї. Вони переїхали до нас в середині 19 століття з Риги і заснували такий досить потужний бізнес, як би ми зараз це назвали. В них було декілька крамниць, які торгували абсолютно різними товарами, і от одна з таких крамниць – це була якраз крамниця з музичними інструментами. Тому, напевно, не дивно, що от якраз і в музейній колекції зберігається не тільки фотографія цієї купецької родини, а й декілька суто німецьких музичних інструментів 19 століття. В колекції історичного музею зберігається дуже цікавий музичний предмет, музичний інструмент, який називається цитра. Це традиційний музичний інструмент для німецького, саме німецького населення нашого краю. Це дуже цікавий музичний інструмент, який популярний був в різних куточках Європи. Взагалі-то і в Україні, особливо західна частина України, є подібний музичний інструмент з такою ж назвою і вважається одним з народних інструментів. Але якщо говорити про наш край, то для нас це саме характерне було для німецьких переселенців. В кінці 18 століття особливо багато німців починають переселятися, як і інших народів, починають переселятися на територію нашого краю. І оскільки на території німецьких князівств, на території німецьких земель цитра здавна була таким суто таким німецьким вважалася інструментом, то, звісно, вони привозять цей музичний інструмент з собою, і він стає дуже популярним саме в німецькому середовищі. Зазвичай на ньому грали священники, вчителі, ну, тобто така німецька інтелігенція. Хоча і в різних прошарках суспільства можна було в хаті, вдома побачити подібний музичний інструмент. Цей інструмент музичний став досить вишуканим в кінці 19 століття у плані тих матеріалів, з яких він виготовлявся. Особливо цінувалися німецького походження, німецького виробництва і австрійського. Використовували хороші, дуже якісні матеріали для його виготовлення. Але з часом, знову ж таки, так як і мандоліна, починає виготовлятися і в інших країнах, тобто можна зустріти такий предмет французького походження, ну, як я вже казала, і на Західній Україні також виготовляли дещо схоже. От наш предмет, він датований кінцем 19-го, початком 20-го століття, і зверніть увагу на його орнаменти. Там він прикрашений трояндами, якраз от така рослинність, скажімо так, да, флора, дуже часто зустрічається на німецьких предметах, в німецькому мистецтві часто ми можемо побачити якісь зображення або лісу, або тварини, ну і, звісно, дуже часто квіти. Тому от наш варіант цитри, він такий суто німецький, дійсно німецького походження. Вже у 20 столітті цитра вийшла з практичного використання, однак у середині 19 століття, зокрема в Галичині, цей негромісткий, портативний і порівняно недорогий інструмент успішно заміняв у багатьох сім'ях фортепіано. Оксана Ващенко, Богдан Антоненко, Кирило Полікевич. Ранок із UA Дніпро.